Триває ефір передачі «Полудень». Українське радіо «Чернігівська хвиля» працює для вас. Перед мікрофоном Андрій Соколов. Поруч зі мною моя колега Юлія Найда. Юлія, привіт. Вітаю. І, будь ласка, представляй наших сьогоднішніх гостей. Так, сьогодні у нас представники культури в студії. І хочу привітати і представити Євгеній Сидоренко, режисер, актор Чернігівського обласного молодіжного театру. Вітаю. Добрий ранок вам. І провідний майстер сцени, акторка Мирослава Витриховська. Вітаю вас, пані Добрий Мирослава. Добрий день. Доброго здоров'я вам всім. Отже, ми говоримо сьогодні про виставу, яка має ще одну назву «Остання гавань», а от про першу назву. І нам, взагалі про виставу, так? Так, і про цю виставу розкаже нам Євгеній. Пане Євгеній, вам слово. І одразу ми хочемо зробити такий натяк, що це не просто вистава. Чомусь режисер і актори асоціюють її з повномасштабним вторгненням. Пане Євгенію, в чому знаковість для вас особисто цієї вистави? Вона до мене підійшла вже ближче до зараз, коли ми почали її відновлювати. Тому що, коли ми почали репетирувати, то я згадав, що це була крайня вистава перед повномасштабним вторгненням. І навіть її назва «Остання гавань» – це ніби якісь пророчі слова і для України, для українців. Це я так собі поєднував. А от перша її назва цієї вистави, вона теж така пророча, і назва – це «Попередження малим кораблям». І я так провів таку аналогію між цією назвою, цією, і це дійсно було попередження нам, українцям. Воно вже давно нам було про те, що щось має відбутися. Я тоді навіть, коли я навіть брав цей матеріал, я навіть не відчував, можливо, це на якомусь інстинктивному рівні це все було. Прем'єра відбулася в 21-му році. Тобто за рік до повномасштабного вторгнення. Можливо, десь на якомусь інстинктивному рівні я це відчував і взяв цей матеріал. І тут через рік така історія потужна. І тому і «Попередження малим кораблям» назва, і «Остання гавань», і те, що говорить головна героїня, про це попередження. Попередження ми його отримуємо з самого нашого народження. Тому Україна і українці, вони вже отримали це попередження. І так воно якось зляглося, якось відстоялося, і ці дві назви, вони стали такими пророчими. Зрозуміло, що кожен може прийти, хто забажає подивитися цю виставу. Проте, все ж таки, якщо коротко, про що вона? Це вистава про волю головної героїні. В барі збираються самі низькі слої, соціальні слої. І Путана є, Пияка є, Альфонс, Леони. І тільки Леона, головна героїня цієї вистави, вона їм говорить про те, що в світі потрібно йти до чогось прекрасного, до чогось гарного і світлого. Це її така позиція. От як вона говорить, що життя без краси – це смерть. Життя перетворюється, людина перетворюється в зануду, коли живе з занудою. Це її маленький кораблик в цій гавані. В кінці, якщо так говорити метафорично, вона надимає вітрила. І тільки вона одна вирішує піти в гарний і більш такий вільний світ. Ця героїня. Всі інші залишаються тут, і в них немає навіть ніякої. Ну, я думаю, можливо, десь є якесь прозріння, але тільки вона звідси виходить, з цієї гавані, де вони всі можна так сказати, заскорузли. Неважливо, яка ти людина, фізично, духовно, але якщо в тебе буде жага до волі, жага до життя, жага до кращого життя, то ти все зробиш, ти все це зможеш. І неважливо, хто тебе оточує. Якщо в тебе це буде жага, то ти, звичайно, з цієї гавані підеш в відкритий океан, відкрите море. Тому це дуже така, проводиться така аналогія з сучасними нашими зараз історіями, які відбуваються в Україні. Тобто тільки сила волі переможе. І прагнення до духовної краси. Тільки на основі якого твору поставлено це? Це американський драматург Теніс Вільямс. Кожна його п'єса – це п'єса, пов'язана з красою душі і з волею. От, у нас, до речі, в театрі дуже багато йшло його вистав.
В Україні це тільки перша вистава, ну, її ніхто більш ніде не ставив. От, це маловідома вистава. Вистава 70-х років 20-го сторіччя, але, як бачимо, дуже актуальна. У нього було дві редакції цієї п'єси. І перша редакція називалась «Ісповідальня». Там просто монологи були персонажів, вони як-ото приходили нібито в церкву і щось говорили. А тоді він потім це все розширив і зробив п'єсу. І в самій виставі, чому це навіть якась така пророча штука була, що кожний персонаж говорить про своє життя. От. Тобто, і це якби така... Не стільки про своє життя, а, знаєте, визнає, ну як, сам на самоті, визнає свою не тільки, ми всі самотні, так, а своє даже спотворення внутрішнє. Вони визнають, що з ними відбувається. То вони самі собі ставлять питання, чому так зі мною сталося, до чого я прийшов. Аналогію з сьогоднішнім часом, от, то це, наприклад, та межа, той кордон, коли ми, українці, підійшли до цієї межі, і ми повинні собі чітко дати відповідь, хто ми, навіщо і як нам жити. Це стосовно цих персонажів, які там теж мають оці монологи у виставі. На сцені вони залишаються самі, тобто були персонажі, тоді вони залишаються повністю самі, от, і говорять про це. От. Тобто кожен українець має вийти на авансцену свого життя? Так. Звичайно, і по суті так воно і є. І зрозуміти, хто я, навіщо, і що мені зараз робить, як мені зараз вжити в цій війні. Вибір дуже складно. От. І це просто і з цими, з цієї позиції, коли ти репетируєш, коли ти дивишся, ти розумієш, що так воно і є. На фоні того, що зараз лунають слова про об'єднання, так? Лунають слова про те, що ми сильніші, кращі, упевненіші, те, що нас згуртовує. І тут кожен сам має ще визнати, що він трошки, от як каже пані Мирослава, спотворений. Так, так. І ми в цьому в деякій мірі винні, що ми дійшли до такої межі. П'єса така, якщо людина послухає, скаже, там депресія. Депресія, така. Це депресія. Але ви грали її до повномасштабного вторгнення. Наскільки складніше стало грати тепер, коли всі занурені в такий стан, що, в принципі, всі тримаються, але... Я би таку сильну паралель до сьогодення з цією п'єсою не проводила. Це просто про самітність і спотвореність людини самої. Але людина сама вибирає вибір і сідає на те дно. І не має дійсно сили, потужності себе витягнути з нього, з цієї низини. І є отака людина, Леона Дуасун, це жінка, яка в неї є дуже потужні спомини, вона говорить, є дуже велике розчарування в людях, які оточують тебе, але я маю силу, коли я бачу, що я втрачаю щось, я маю силу поїхати, піти. І я не боюся змін. До чого вона це говорить? А потім важко, важко. Любі образи, любе приниження, воно дуже важко переживається кожній людині. Вона говорить, але я потім, проходить час, і враз відбувається якесь чудо. Всі розчарування, вони дійсно зникають, випаровуються. І я пам'ятаю тільки хороше. От тим хорошим моя героїня живе. Вона живе потужними споминами. Чим сьогодні мені співзвучна ця робота? Моїми споминами, власними споминами. Коли я прийшла там 1 березня 84-му році, приїхала до вашого міста, я галичанка, я львів'янка, розумієте? І коли я побачила, ми створили дуже унікальний театр. Інтелігентний, психологічний. Наш керманич був Геннадій Сергійович Касьянов. Я його опісля називала батьком, тому що батько піклувався про нас, він дбав про нас. І я живу зараз, я насичуюсь цими споминами, і мені вони мене далі надихають жити, навіть в наші тяжкі часи. Це мить якась
ну, відволіктися, згадати і наситити цим, ну, цією вірою. Пані Юлія, от ви цікаво сказали. Глядач послухає і скаже, що депресія якась. Але ж з цієї депресії треба ж виходити. І у виставі є чесність, відвертість. Або так, або ні. І, ну, можливо, це якось банально трошки прозвучить, але театр завжди був тією кафедрою, де треба казати чесно і відверто, коли люди заходять і виходять з якимись думками. Це синтетика. Да, синтетика, синтетика. І тому через оці такі, як казав Теніс Вільямс, поезія художня, він в цю історію закладав, поезія людської душі. Потрібно зазирнути в себе і сказати собі, хто я є, щоб, як Леона, сісти в той корабель, надути вітрила і вийти з цієї дурної, поганої гавані. Наскільки сучасне суспільство готове до культурного продукту, щоб його, а, розуміти, і, б, замислюватися над ним? Ви знаєте, вони хочуть це. Вони хочуть дивитися, вони хочуть в це залазити, вони хочуть цьому копирсатися. До речі, в театру дуже багато людей приходить, вони хочуть це відчувати. Ну, і вони тоді розповідають, що нам потрібне це повітря. От. Тому що театр – це одна із тих гаваней, де залишилось справжнє мистецтво. Я навіть скажу, що театр – це вже, ну, як в гарному розумінні, мистецтво минуле. От якому треба вчитися, яке працює над людськими душами. А я думаю, трошки по-інакшому, тому що дійсно театр – це для людей, це про людей. Так? Але я за 40 років я знаю категорію глядача. Раніше був дуже вихований, інтелігентний глядач. Зараз трішки все формат примітивності. Вчителі у нас бувають в студії, які також кажуть, що просідає гуманітарна галузь, просідає. Чи готове суспільство до того, щоб приходити і розуміти алегорію, метафору, які закладені, наприклад, тільки в цій назві «Остання гавань»? Ні, я думаю, не всі до цього доходять. Багато неосвічених, недолугих, не читаючих людей. І, ну, і це моє, я не узагальнюю. Я особисто. Вони інколи не розуміють. Але є молодь, яка дійсно хоче. Ну, якщо ми говоримо про молодь, ну, кому ми будемо це передавати? Є, і з ними потрібно, ну, спілкуватися і працювати з ними, і вони готові. Навіть у нас в театрі є молодь в студії театральній, яка дійсно горить театром. От навіть мало? Та хоча б цих, розумієте? Хоча б ці були. Тому що я ж кажу, що для них театр – це минула історія. У них інший код. А от мені і вам потрібно цей код розгадати. Ну, і це наша робота. А як? Ну, нам же треба щось робити. Театр повинен зараз, ви говорили, щоб підсилити гуманітарну ту платформу. Розумієте, інколи театр вдаються до дріб'язкового матеріалу. Дуже дріб'язкового. Такого продати, заробити. Це дешеві комедії. Мені здається, театр має бути дійсно просвітянською кафедрою. Просвітянською, першою кафедрою. Це не нагрожати, а дійсно є доволі зараз, особливо є відродження зараз. Дуже багато сучасної там поетики. Є ті, де можна втілювати, робити інсценівки, ставити. Ну, так як колись у нас йшов, наприклад, Ремарк «Три товариші», потужна вистава, «Матінка Кураж», Брехта. Це ж, вибачте, енциклопедія Брехта, які там потужні. Продажність людська і милість Господня – одне й те саме. А задумайтесь тільки над цією фразою, коли ми робили цю постановку, я говорила: «Геннадій Сергійович, ну поясніть мені». Ну, говорим, ну ти дійдеш сама до цього. Я зараз дійшла. У нас молодіжний театр. І в нас платформа, я вам скажу, для старших класів має бути. Повірте, це 8-й,
11. Вони проходили, от раніше був Франко у нас, Ібсен, Нора, Матінка Кораж, там ще був у нас Булгаков, так, ну це колись. Зараз дуже хороша, я спілкуюся з викладачами, є такий хороший викладач, мій колишній студент Іван Баран, він викладає в нашому научному ліцеї, педліцеї колишньому, зараз колегіум науковий там, і він говорить, дуже прекрасна зараз освітянська от ця зарубіжна література, дуже прекрасно продумана, дуже прекрасні речі, які, от як ми, молодіжний театр, могли би втілювати, розумієте, і таким би заохочували. Інколи глядач прийде, перегляне виставу, його щось зачепить, завжди зачепить, тому що ми повинні доторкнутися, спровокувати емоцію, спровокувати думку, інакше нам нічого робити, тоді давайте позакриваємо театри. Комедії торкаються? Дешеві, як ви кажете. Я находжу на комедії дешеві. Я роблю відбір вже в своєму житті. Або вишукана комедія, або ніяка. Що таке дешеве? Ну, це таке на такому рівні якомусь примітивному. Я навіть не знаю, як вам сказати. Добре, на них ходять... Ну, це, знаєте, 95-й квартал. На них ходять... можна таку алегорію провести? Ваші думки? Це мої думки. Ну, це дуже дешеве щось таке. Розумієте, беруть і виставляють. Навіщо це на сцені? Скажіть, для але чого? Ж люди ходять, глядач іде. Ну, так розумієте, що ми робимо з цим глядачем? Ми формуємо їхні смаки? Ми формуємо їхню мораль? Ми формуємо... Ну, про що ми тоді говоримо, шановні? Шановні, про що? Навіщо тоді такі театри? Тільки для заробітку грошей. В нас були такі проекти дуже хороші. Гнацій Річ не любив. Він дуже відбирав, в нього була чітка позиція. Це був рафінований інтелігент. Він не допускав, навіть в ті часи 90-ті, коли, знаєте, все розпалося, і всі раптово почали заробляти, оголятися, все. Ну, це так брутально. Ну, навіщо тоді ця кафедра? Геннадій Сергійович в цей час ставив класику. Повірте, були аншлаги. Театр – це не для всіх. Ну, це для виключно для інтелігентної людини. Багато працювала з молоддю, але я робила відбір і гартувала свою молодь. Я знала, що я робила. Я працювала, співпрацювала в педуніверситеті з кафедрою української мови та літературою. В 2014 році я зробила таку роботу українцям від українцям. Я брала розстріляне відродження і поєднувала до сьогодення. Це до гуртів. У нас така ідея виникла. Ми зробили повністю розстріляне відродження поезією і сучасними гуртами нашими. Лицарський хрест, Без обмежень, Кузьма. І студенти самі, вони молодь, вона любила це, вони відчували цю музику. А ми, якби розумієте, ми зробили таку розмову. Ми нікого не навчали, але це торкало всіх. Торкало. Але цього замало? Цього замало? Ні. Розумієте, оці кожні, скільки в нас там було, 8, вони пішли. Вони вже пішли інші. Вони пішли. І вони понесуть цю ідею і цю тему, якою торкнулася їх. Я думаю, що такі платформи, як театр, повинні цим займатися. Ми зараз не повинні допускати помилок. Дуже багато допустили, тому що байдужість, дуже велика байдужість людей. Ви говорили про єдність. Ми тільки змогли об'єднатися на кілька днів в 22-му. Зараз ми роз'єднані. Це відчувається. Розумієте? Відчувається. Я реаліст. На моє світогляд і формування дуже вплинуло багато хороших людей. Оточення було професіоналів, інтелектуалів, моїх викладачів, яким я вдячна. Я лише тільки просто блискавичні люди були. Мені пощастило на прекрасних режисерів, на прекрасного Геннадія Сергійовича. Це просто дяка шалена, розумієте? 40 років. 40 років, розумієте, та скільки режисерів? Негреско, Бакиров, Мартинов, Яновський, які з потужними, талановитими людьми. Мені пощастило, мене все вдалося. Мене вдалося, але в минулому. Зараз пауза, зараз війна. Мене це більше
цікавить, я хочу примінити свою енергію, свої руки, свої фінанси лише в це русло. Я хочу бути корисною. Я, от скільки на мене хватить? Я не грандіозно, а от скільки? Я собі установила щомісячно. Я офірую. Це моя мама колись говорила, я офірую. Це чисто западенське. Офірувала вірі щось. Жертовність якусь приносила. І я хочу цю жертовність. У мене є потреба. Розумієте, я розумію. Нас дуже мало. Нас дуже мало свідомих українців. Дуже велика байдужість. У нас є вистава «Гостя». Це сучасна драматургиня написала про Калинівку. Калинівка – це Київська область, і там дуже хороша є, ми коли її читали, завжди ми читаємо п'єсу і обговорюємо. От так, як тобі впало, перший погляд, перше відчуття, перша емоція. І мені дуже сподобалось, що незалежно, це маленьке село, так, люди почули, приїхала людина з Бучі до тітки, молода жінка, яка вже, що там нічого, ну, події такі відбувалися, так, з двома дітками до тітки. І як ці люди, ці всі прошарки, бабусі, більш молоді, всі-всі, як вони об'єдналися на мить за цю от єдність. Це була миттєва єдність, і ми її зараз розпорошили. Ми хочемо заховатися, як мухи, слизнути і перетривати цю лиху годину. Я зараз дуже багато, знаєте, відновлюю історії. Ну, колись ми так, знаєте, дуже не захоплювалися історією. Ну, так, поверхом-поверхом. І я зараз відновлююся. Відновлююся, читаю я, ну, слухаю, читаю «Чорну раду». Розумієте, я піднімаю ці пласти. Тому такі платформи, як театри, повинні виховувати. Це перша задача їх – виховувати. Включіть аудіокнигу. Ну, сам кладець історії. Зараз дуже багато є платформ. Аудіокнигу забив? Читайте, люди, слухайте. Там наша історія. А ми зневажили її, спаскудили, відсторонилися від неї. Мені болісно зараз. Болісно. Я хочу проговорити про таке. Хочу. Ще не час нам тішитись і скакати. На крові не можна скакати. Ріки страждань, ріки крові, ріки втрат. І я думаю, про це театр повинен говорити. Зараз потрібна просвітянська робота. Будь-де, в любій галузі. Не шароварщина. Ні. Просвітянська. Забуті п'єси, забуті твори, розстріляні письменники. Про це треба говорити дітям, і вони почують. Молоді треба про це. От культура сьогодні, багато хто може сказати, що не на часі. Музика не на часі, театр не на часі. Зараз про інше треба думати. Так, я теж додумуюся і постійно це аналізую. Але я коли, наприклад, дотична дуже до війни, дуже дотична, дуже дотична, і інколи я своєму чоловікові говорю, ну як так? А він говорить, живи. Представники культури, які до нас приходять, дехто каже, що культура навпаки. Треба зараз давати розуміння, що таке культура, яка це зброя. Я про це розуміння, розумієте? Я про це розуміння, усвідомлення. Для чого? Як ми маємо робити, як ми маємо діяти, що ми маємо викривати. Що? Театр – це перше, бере тему, бере ідею, як би ми не хотіли, є якісь канонічні форми. Для чого ми це робимо? От коли ми даємо відповідь «для чого?», тоді це вартує. Вартує дивитися, вартує ходити до театрів, вартує слухати, тому що є повинен бути аналіз. Ми повинні привчити аналізувати, а не просто поглинати і дешеві, ну, не дешеві емоції, не так. Ну, я хочу відволіктися. Шановні, від чого ви хочете відволіктися? Я ставлю питання,
А хлопці в окопах не хочуть відволіктися? Шановні, мене бентежить російська мова. Шалено бентежить. Це страшний подразник для мене. Ну чому до сьогоднішнього дня ми говоримо мовою вбивць? Дуже. Ну чого не плекається ця мова? Коли я спостерігаю, є такі під школою, стоять мами, вчителі там, вкладають в освіту, розмовляють, так? Виходить мама і говорить, ну що і як? Все. Далі для мене пустка. Далі це відповідь. Говорити можемо багато. Люди, починайте усвідомлювати. Починайте думати своїми мізками. Ви знову, це вам попередження. Попередження ми ще отримали до нашого народження. Попередження – це ви робите майбутнє для своїх дітей. Треба робити вибір нарешті. Я свій вибір зробила. Мій чоловік Валентин Макар теж зробив. Мій зять, мій племінник, моя сім'я зробила чіткий вибір. Акторів Борис Сідякін на фронті, Валентин. І Борис, і Ліра, і наш заступника директора Ірина Іванівна. Да, вона ходила, штурмувала військомат. Жінка, вона вже була на нулю. Вона поїхала і зайняла своєї справи. І є два наших технічних працівника, нас шестеро. З нашого театру шестеро. Шестеро обороняють і на самих гарячих точках. В'ячеслав Шевчук, Олександр Захарчук. Так. Теж, так. Це вони технічний персонал, але вони теж з вони дуже корисні. Днів. Отже, вистава «Попередження малим кораблям» або «Остання гавань». Пані Мирославо, маєте нагоду запросити глядачів. Шановне товариство, ми дуже раді, коли ви приходите до нас, до нашого молодіжного театру. Він дуже маленький, комфортний. Ми торкаємося один до одного. Ми словом, ви своєю енергією. Ми працюємо завжди з вами в тандемі. Любе товариство, я скучила за вами. Я дуже хочу вас запросити 17 березня о 18 годині «Остання гавань», якщо все вдасться. А я думаю, що все буде добре. Я скучила за вами. Приходьте до нас. Євгеній Сидоренко, режисер, актор Чернігівського обласного молодіжного театру, і Мирослава Витріховська, майстер сцени, акторка. Сьогодні у нас були в студії, говорили ми не тільки про виставу «Остання гавань», а також торкнулися теми культури і миття в сучасному світі. Дякуємо вам. Дякую. І вам дуже дякуємо. Дякуємо.